Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Проти відомого митрополита Павла Лебедя, який також відомий як Паша Мерседес, в Україні відкрили кримінальне провадження. Причиною цьому стало його висловлювання у бік предстоятеля Православної церкви України Епіфанія. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив народний депутат України від фракції Голос Ярослав Юрчишин. Нардеп підкреслив, що під час різдвяного мовлення Паша Мерседес дозволив собі сказати такі слова. Успенський собор віддали розкольнику самосвято. Розкольник це Філарет, самосвят Епіфаній. Мені кажуть, пом'янути Епіфанія, кого сущого. Біса розкольника, вся мерзенність розпочалася з філарета. Сьогодні владні іроди відкидають Христа, вбивають не 14 тисяч немовлят, а мільйони людей. Як біс все мудро зробив під виглядом об'єднання? Вони почали гоніння на церкву. Вони хочуть знищити Олександра Невського. Це групка безбожників-бандитів, які ведуть відкриту війну проти церкви. Головне для них не війна, головне знищити святу Соборну є апостольську церкву, тобто нас з вами відвернути від Христа. В свою чергу Ярослав Юрчишин підкреслив, що лебід такими словами сіє розбрат серед вірян, а тому звернувся до Генпрокуратури України, де його думку підтримали. В той же час президент Володимир Зеленський увів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони щодо запровадження санкцій стосовно 10 осіб, серед них скандальні екс-нардеп Вадим Новінський і намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло. Також до санкційного списку потрапив. Пили низка представників Російської православної церкви: Ростислав Швець, Костянтин Чернишов, Олександр Овсянніков, Олександр Таранов, Олег Іванов, Олексій Маслінніков, В'ячеслав Опанасенко та Володимир Удовенко. Указ голови держави опублікували на сайті його офісу 25 січня. Газета UA згадала, чим запам'яталися найодіозніші особи з цього списку, а саме Пашка Мерседес. Введені санкції передбачають блокування активів, припинення торговельних операцій, запобігання виведенню капіталів за межі України. Також заборону участі у. Приватизації оренді держмайна заборону вчинення правочинів щодо цінних паперів заборону на набуття у власність земельних ділянок, також анулювання або зупинення ліцензії та інших дозволів та зупинення виконання економічних та фінансових зобов'язань. Павло Лебідь, більш відомий як Паша Мерседес, 28 липня 2015 року його водій за кермом Mercedes-Benz С класу відмовився виконати наказ поліцейського у Києві після порушення ПДР. Нахабно заявив поліцейському, який вимагав у водія пред'явити посвідчення водія. Якщо я дозволю, візьмете недозначив. Дозволю не візьмете, навчався в луцькому технікумі радянської торгівлі у 1981-1983 роках служив в радянській армії в Баку. У 1984 році вступив до московської духовної семінарії, яку закінчив 1988 року, з 1994 року намісник Успенської Києво-Печерської лаври, 9 липня 2003 року. Митрополитом Київським і всієї України Володимиром Зведений у сан архієпископа з 2008 по 2014 рік депутат Київської міської ради від партії регіонів. Став членом постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту, 27 липня 2009 року, призначений членом міжсоборної присутності Російської православної церкви, з 26 січня по 8 травня 2012 року, був тимчасово керуючим Київською єпархією у період хвороби митрополита Київського та всієї України Володимира. В цей час поруч з іншими впливовими членами синоду спробував перебрати владу в російській православній церкві в свої руки, користуючись тяжкою хворобою її предстоятеля у 2012-13 Оках митрополит Павло виселив з території Лаври інфекційну клініку інституту епідеміології та інфекційних захворювань імені Громашевського. Зокрема, владика Павло стверджував, що йому неприємно перебувати поруч з хворими на СНІД, які мають страшне захворювання. Паша Мерседес запам'ятався одіозними висловлюваннями на підтримку Росії 11 грудня 2013 року. Під час круглого столу щодо Євромайдану схвалив дії міліції і поцікавився, скільки платять студентам на майдані. 11 липня 2019 тисячі газета сьогодні опублікувала інтерв'ю. Ю, митрополит Павло, відповідаючи на питання про своє ставлення до Володимира Зеленського, назвав Україну агресором у війні на Донбасі. На 18-му міжнародному фестивалі православного кіно Покров наголосив на необхідності єдності з Росією. Ми не роздільні, і нам нема чого ділити. У нас одна історія: один покров Божої Матері. У нас повинно бути все одно. Ми не повинні ділити Бога, ми не повинні ділити історію. Ми повинні бачити один в одному брата, образ Христа, у вересні 2018 року. Попередив про Боже прокляття тим, хто підтримує наміри Київського патріарха. Хату забрати монастир під своє керівництво. Після російського вторгнення в Україну 2022 року митрополит Павло не став засуджувати Росію і заявив, що українці не чули застережень і тепер пожинають плоди. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!